Вас вітає інформаційний портал «Золочів.нет». Свою роботу завершив табір «Веселі канікули з Богом». Враження учасників та як усе відбувалося, дивіться у відео. Розкажіть про ваш табір. Слава Ісусу Христу! Цей рік був особливий через війну, але попри війну наші діти заслуговують на справжні хороші емоції. Наші діти заслуговують на те, щоб мати дитинство. Щасливе, колоритне, радісне, активне, рухливе, насичене дуже багатьма різними справами. І ми цей тиждень дякуємо за довіру батькам, в першу чергу, за те, що довірили своїх найдорожчих чад для кожного з нас. Цей рік ми мали 180 дітей, навіть це в перший день, потім їх було більше. Ми робили все, щоб для них організувати дозвілля, щось навчити, про щось поговорити і розказати. І, в принципі, зробити їм не лише настрій, але провести цей час з користю, щоб вони зростали як добрі українці, знавці своєї історії, свого обряду, своєї традиції, віри в живого Бога, який рятує зараз нас і нашу країну. І так ми цей тиждень колоритно, дуже насичено проводили. Не було би табору без вас,
І не приїхав гості на зима. Дітей приводять нам всім 25, 25. А ми вже всі привикли, та вставай. Не хочемо прощатись з вами ми. Бо стали вже друзями ми назавжди. Ну, враження дуже позитивні. Дуже дякуємо священникам, які дуже вміють згуртувати, сколектувати. Дуже дякуємо аніматорам. Дитина задоволена. Ну, емоції переповнюють кожного дня. Дуже класно. Направду, дуже класно. То, що мало часу, хотілося б ще продовжувати. Але велика заслуга священників, аніматорам. За їм велике дякую. Розкажи, як тобі у таборі? Дуже прекрасно. А що ви робите? Ну, ходимо на всякі гуртки, бігаємо, танцюємо, там все різне. Тобі подобається? Так. Ну, мені дуже сильно сподобалось, як нас годували, бо так хотілося їсти. Дякую всім і тим, що створили табір. Тут дуже цікаво було. Отець Юрій нам розказував молитву і такі. Перше, як ми йшли до причастя, потім всі хотіли виходити на двір, а він каже, ні, ходи додому. Він каже, що не закінчилась молитва, але я так думаю. Так довго і цікаво. У нашому таборі ми збираємо якомога більше дітей і стараємося виховувати у них цінні моральні якості, завдяки яким вони зможуть продовжувати, можливо, велику історію нашої країни. Що ви робите під час табору? Ми бавимося веселі ігри, займаємося їхнім вихованням, проводимо різні катехізації, вчимо дітей різних молитися. Взагалі це дуже крутий табір, тому що в мене найкрутіша групка, як завжди, це наші голівудські чебуреки. Всі групки по-особливому круті, але в нас є така зірка, як Марко, всі його дуже люблять. Того ми себе так трошечки, зірками відчуваємо, тому що в нашій групці є Марко. Ми тут дуже активно проводимо час, всім подобається, правда? Так! Всі люблять свого аніматора. Да! А вам подобається цей табір? Да! А прийдете на наступний рік? Да! Всі емоції сказані.